ОБСЄ пропонує ООН створити спільну миротворчу місію на Донбасі. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Напередодні він зі словацьким колегою Мирославом Лайчаком побували у Сєвєродонецьку на Луганщині. Саме Словаччина головуватиме в ОБСЄ цьогоріч, тож Лайчак приїхав до України, аби на власні очі побачити, що саме відбувається на Сході. Далі голова МЗС Словаччини відвідає Росію, де також планує обговорити питання спільної місії ООН та ОБСЄ.